Дуже дякую, шановні колеги, в рамках нашого інфузійного конгресу дозвольте поговорити з вами такою, щодо такої важливої теми, як же лікувати важких хворих на туберкульоз, які оптимальні алгоритми ведення цих пацієнтів потрібні, де місце ступінчатої терапії в даному лікуванні, що це таке. Кому вона призначається, і так далі. Все це є в методичних рекомендаціях, які були опубліковані ще в 2019 році. І вони ці методичні рекомендації є в доступі на сайті Інституту фтізіатрії, пульмонології. ви можете зайти на сайт і взяти ці методичні рекомендації. Там можете знайти їх в інтернеті, і, можливо, на самій платформі онлайн конгресу також вони будуть доступні. Які ж основні питання ми з вами сьогодні розглянемо? Ви всі знаєте, ті, особливо, хто слухають нас в тезіатрі, що зараз в вона впевнено йде на шлях повністю перорального використання протитуберкульозних препаратів. Але виникає таке питання суто для клініцистів, які лікують пацієнтів. А чи достатньо нам лікувати туберкульоз виключно переральними формами? Якщо недостатньо, виникають наступні питання. А який алгоритм повинен бути інфузійної терапії? Кому ця інфузійна терапія показана? І якщо ми її призначили, яка повинна бути її тривалість, і які саме протитуберкульозні препарати, антимікобактеріальні препарати та в яких комбінаціях треба використовувати для? Інфузійної терапії. Ось так виглядають ці е, наші методичні рекомендації. Ви бачите їх на своєму екрані, е, бачите колектив авторів, які займалися створенням цих методичних рекомендацій. І зараз ми їх з вами розглянемо. І так, саме головне питання: чи достатньо лікувати туберкульоз виключно переральними формами антимікобактеріальних е, препаратів? Е, так. Якщо засвоєння ліків та їх доставка в уражені органи та системи не порушена. І ні. Якщо засвоєння ліків та їх доставка все ж таки якимось чином іде не так, як при формах неускладнених. В яких випадках порушується засвоєння ліків, які є причини? Це гіпоальбумінемія. У наших пацієнтів, які знаходяться у вираженій кахексії, які мають виражений інтоксикаційний синдром, вони всі, як правило, мають ту чи іншу ступінь, ступінь гіпоальбумінемії. при недостатньому харчуванні, при гепаторенальних хворобах тощо, також може з такий стан виникати. При туберкульозі шлунково-кишкового тракту, коли не всмоктуються не тільки протитуберкульозні препарати, а взагалі любі речовини, які потрапляють в організм людини. Або, наприклад, супутні хвороби травної системи, в той числі а й несприятливі медикаментозні впливи, які також порушують всмоктування ліків. Інші стани, які не пов'язані із патологією слунково-травної системи, але також смоктування ліків порушено. Це похилий вік, алкоголізм, гіпертіріоз, цукровий діабет, амілоїдоз і другі інші стани, які цим синдромом супроводжуються. І е, один із таких великих блоків це туберкульоз центральної нервової системи. Ні для кого не секрет, що е, майже всі антимікобактеріальні препарати е, погано проникають через гематоенцефалічний бар'єр. Якісь проникають трошки краще, якісь гірше, але загалом концентрація е, набагато менше протитуберкульозних препаратів в головному мозку порівняно з іншими. Органами і системами. Якщо ми говоримо про застосування препаратів виключно внутрішньо, які ж сильні сторони цього методу введення? Саме головне це зручність введення, що покращує комплаєнс та якість життя хворих, зменшує страждання, дає можливість лікувати такого пацієнта в амбулаторних умовах і, понятно, це менша вартість. Але які слабкі сторони тільки внутрішнього введення протитуберкульозних препаратів, це зниження середньотерапевтична концентрація препаратів у плазмі, що може не дати відповідного ефекту, особливо у хворих те, про що ми говорили там раніше на попередньому слайді, які мають виражений інтоксикаційний синдром, і пальбоміномію, по і поширений процес тощо. Якщо ми говоримо про застосування частини препаратів, виключно у вигляді внутрішньовенних інфузій, які сильні сторони такого алгоритму лікування, це створення максимальної концентрації препаратів у плазмі та вогнищах інфекцій, менша кількість препаратів, які пов'язані і впливають на шлунково-кишковий тракт, усвідомлення хворими важливості лікування для уникнення відривів від такого лікування. Але е, якщо препарати вводити виключно е, внутрішньовенно, то понятно, це дуже дорого і це е, слабкі сторони. І все ж таки, коли тривалий час внутрішньовенно вводяться якісь препарати, а людина вже почуває себе задовільно, то це не не дуже добре для комплаєнсу, для планування життя і, зокрема, в тому числі обмежує якісь соціальні контакти пацієнта, обмежує його працездатність і так далі. Яке ж є альтернатива? Є таке поняття як ступінчаста терапія, які сильні сторони цього алгоритму? Це створення максимальної концентрації антимікобактеріальних препаратів на початку лікування. Тобто на початку лікування препарати, які існують в інфузійній формі, вони вводяться внутрішньовенно. Після досягнення певних показників, про них ми будемо говорити трошки пізніше. Лікування переводиться на внутрішній прийом. Кращі показники вартості ефективності режиму. Ми проводили такі дослідження неодноразово, і результати цих досліджень доповідалися на вітчизняних і на міжнародних конгресах, таких як TB Union і рес конгрес. Що саме цікаве, навіть використовуючи вартісні антимікобактеріальні препарати, перші. Місяць півтора від початку лікування, але потім, із переходом на пероральний прийом, якщо перерахувати вартість і ефективність, виходить дешевше за рахунок того, що швидше припиняється бактерію виділення у пацієнта, і він швидше може перейти на амбулаторне лікування, і загальна вартість випадку таким чином стає дешевшою. Це достатньо високий комплаєнс ступінчастої терапії. Тобто, на початку, коли е, людині погано, коли є ознаки інтоксикації, препарати вводяться внутрішньовенно, це і психологічно для багатьох людей набагато ліпше. І дійсно швидше зникає і клінічні прояви хвороби, і інтоксикаційний синдром. І після того, як нормалізований загальний стан переводиться пацієнт на пероральне лікування, і це для питань комплайенсу є максимально оптимальною моделлю. Ось вам декілька даних, які ми проаналізували. Тобто в результаті проведення обсерваційного дослідження, де пацієнтам вводилися препарати, це пацієнти з мульти та розширеною резистентністю, де препарати вводилися у вигляді ступінчастої терапії, і препарати вводилися суто пер оз, ви бачите рівень успішності лікування. Принципі, однаковий між хворими обох груп, але все ж таки трошки ліпше ефективність лікування, тобто є тенденція до покращення ефективності лікування пацієнтам, яким використовували ступіньчасту терапію, якраз за рахунок зменшення відривів від лікування. Тобто, у нас не було жодного е е варіанту. Несприятливого такого, наприклад, як неефективне лікування або помер. Таких результатів ми взагалі не отримали між групами порівняння. Тобто, це говорить про те, що це сучасне лікування, яке зараз у тезіатрії використовується, це мається на увазі, звичайно. Нові підходи антимікобактеріальної терапії з використанням нових протитуберкульозних препаратів. Тобто так, високоефективне лікування, і якщо перос ми використовуємо, і якщо використовуємо ступінчасту терапію. Але, як я вже казала, ми бачимо, що менше відривів. І е, одне з самих цікавих даних це на табличці нижче ви бачите срок припинення бактеріовиділення. Тобто майже на Півтора місяці швидше припиняється бактеріовиділення у пацієнтів, яким починали препарати вводити інфузійно, а потім переводили після припинення бактеріовиділення, тобто в середньому через місяць півтора на перос, і таким чином набагато ліпше отримали результати. В основній групі, як правило, ступінчасто використовували вторхінолони і лінізоліт це препарати групи А, які доступні в нашій країні для інфузійного введення, і якщо це був індивідуалізований режим, частині хворих використовували карбопенеми. Які слабкі сторони ступінчастої терапії? Це все ж таки додаткові витрати на засоби доставки антимікобактеріальних препаратів, тобто на винозні порт катетери, які полегшують введення і доставку протитуберкульозних препаратів. Це набагато зручніше для пацієнта і для медичного персонала. Єдина така, скажімо, серйозна. Серйозний лімітейшн і серйозна перепона це вартість порт катетерів, але в принципі. Для ступінчастої терапії, навіть якщо пацієнт за якихось причин не може поставити порт катетер, якщо є протипоказання для його встановлення. Все ж таки мова йде про місяць-півтора інфузійної терапії, то це, в принципі, дозволяє і не користуватися порт-катетером, а вводити стандартним способом ліки, тому що. Нетривалий час проводиться ця ступінчата терапія. Ну, і тепер, що ж це таке? Ми з вами всі зрозуміли, що ступінчата терапія є пріоритетом, вона є найкращим алгоритмом. Що ж це таке? Це як хворим на туберкульоз, як чутливий, так і хіміорезистентний, використовуються один або декілька антимікобактеріальних препаратів у складі антимікобактеріальної терапії у вигляді внутрішньовенних інфузій із наступним переходом на їх прийом внутрішньо. Критерії переходу. Де ж та е, оптимальний час, коли треба вже припиняти введення препаратів інфузійно і переходити на е, застосування препаратів ПРОС. Основний критерій це припинення бактеріовиділення за мазком. Як тільки у нас е, отримуємо ми такий результат, це вже перший критерій, е, коли ми можемо припиняти інфузійну терапію. Потім отримання стійкої позитивної динаміки клінічного стану, тобто прогресивне зменшення або зникнення ознак інтоксикаційного та або бронхолегенеосиндромів. І третій критерій це усунення причин, що спричинили необхідність призначення внутрішньовенного лікування. Наприклад, якщо це пацієнт з важким менінгоенцефалітом і втратою свідомості, коли повертається ця свідомість, або коли повертається здатність ковтати, і пацієнт може далі приймати препарати ПРОЗ? або зникає прояви синдрому маліабсорбції, кандидозу, якихось проблем з шикатам. Те то, тощо. Е, і тепер безпосередньо, які ж показання для ступінчатої терапії, хто ті контингенти пацієнтів, яким вона показана першочергово. Це важкі форми туберкульозу як з, з приводу основного захворювання, так і з приводу супутніх захворювань. Це наявність виражених порушень з боку органів центральної нервової системи, наявність виражених порушень з боку органів ШКТ, наявність важкої супутньої патології, що перебіг туберкульозу супроводжує. Дота післяопераційний період це також дуже важливе показання, яке обов'язково потребує інфузійної терапії. Наявність депресивних та інших психічних порушень, коли неможливо препарати приймати всередину. І побічні реакції 3-4 ступеня із пероральним способом введення. <клес> Тривалість застосування. Внутрішньовенних інфузій або, або декількох препаратів у складі ступінчатої терапії. <кій> Як правило, ці, на цю тривалість застосування визначає лікар. Дякую. Виходячи з важкості стану пацієнта, але в принципі в середньому це не більше одного-двох місяців від початку лікування. Як для чутливого, так і для мультирезистентного туберкульозу? Але деякі стани неможливо скоригувати швидко, і таким хворим необхідно індивідуалізовано визначати тривалість інфузіонної терапії, а потім перехід уже на терапію пероральну. Які протипоказання для ступінчатої терапії можуть бути? Це якщо є якісь проблеми безпосередньо із венами, тобто флебід, тромбофлебід, флебосклероз, активний гепатит або цироз, дисфункцією печінки, азотемія, обумовлена захворюванням нирок, недостатність кровообігу 2-3 ступеня, гіпертонічна хвороба в стадії декомпенсації, гіморагічні діатези, схильність до кровотеч, епілепсія, важкі форми цукрового діабету. І е, ще ми вже про це говорили: що при необхідності тривалого введення препаратів у вигляді інфузій доцільно розглянути можливість встановлення пацієнту імплантованого порт катетеру для мінімізації травматизації вен. який же у нас існує алгоритм. Як визначати потребу в ступінчастій терапії і кому призначати її на старті, а кому все ж таки призначати препарати ПЕРОС? Ми вам рекомендуємо оглянути, перш ніж визначати тактику ведення пацієнту, показання і протипоказання для призначення ступінчатої терапії, які, про які ми говорили. Раніше. Якщо показання є, то ми складаємо схему антимікобактеріальної терапії, з ступінчатим веденням препаратів і з декількома варіантами. Тобто є варіанти для хворих на чутливий туберкульоз, ви бачите їх на даному слайді, і для хворих на хіміорезистентний туберкульоз. В першу чергу ми зупинимось саме на цих пацієнтах. Тобто, і першим кроком, коли ми визначаємо все ж таки, які препарати ми для ступінчатої терапії будемо використовувати, це, це препарати групи А, мова йде про фторхінолони і лінізаліт. І тільки потім, другим кроком, ми розглядаємо доцільність ступінчатої терапії за рахунок ведення препаратів групи С: це етамботол та або Паск. І, звичайно, карбопенеми, які входять також в препарати групи С. Але першим ділом ми повинні визначитись, якщо в схему входять в і лінізоліт, вводити інфузійно у вигляді ступінчатої терапії саме ці препарати, як розрахувати, а яка ж кількість пацієнтів. Потребує ступінчатої терапії для адекватного планування закупівель протитуберкульозних препаратів. Тут ви бачите формула, вона також є в наших методичних рекомендаціях. Тобто загальна кількість хворих, котрим розрахований антимікобактеріальний препарат, це ця кількість, вона визначена діючою методикою розрахунку для хворих на туберкульоз, помножується на 5%. це Світова практика це якби така середня необхідна потреба у внутрішньовенних інфузіях кожного з антимікобактеріальних препаратів, і помножується, ділиться на 100 і помножується на 45 діб, тобто середня тривалість внутрішньовенних інфузій кожного з антимікобактеріальних препаратів. Це також ця тривалість, вона була нами розрахована в результаті багатьох. Наукових досліджень клінічних. І які ж препарати наявні для ступінчатої терапії? Це рифампіцини, зеніязиди, тамбутол, як правильно вони використовуються для хворих на чутливий туберкульоз. І ось, будь ласка, лєва моксіфлоксоцин, вторхіналони, паск і карбопенеми. Трошки про препарати, тобто ізоніазид 10% розчин в ампулах, методи введення його внутрішньовенний струменевий капельний, може бути внутрішньом'язово. Також є а, такі форми, як інтратрахіальний в порожнину каверну і інтратикальний. Рифампіцин вводиться на, у вигляді ліофільного порошку 600 мг в одній упаковці і вводиться він або в внутрішню вену, або в порожнину каверни, тобто внутрішньом'язового способу немає. Етамбутол так само вводиться в внутрішню вену і в порожнину каверни і має форма випуска 10% розчин для інфузії. Вторхіналони ліва флаксоцин також готовий розчин для інфузії, 5 мг на мл. І спосіб ведення внутрішньовенний. Моксіфлоксоцин, так само, концентрат для приготування розчину для інфузії 20 мг на мл, метод ведення внутрішньовенний. Лінізолід – один із наших важливих препаратів для лікування мультирезистентного туберкульозу, готовий розчин для інфузії 2 мг на мл препарат, і вводиться також виключно у вигляді внутрішньовенного. Способу. Паска або параміносаліцилова кислота 3% розчин для анфузії ліофілізат також вводиться внутрішньовенно. венно. Є ще аміноглікозиди і поліпептиди, амікацин, канаміцин, капріоміцин, Хочу сказати, що ці препарати вони взагалі зараз втрачають актуальність, тому що з приходом нових протитуберкульозних препаратів вони майже нам для формування схем не потрібні. Але є одне невеличке, але якщо у пацієнта енцефаліт, Нові протитуберкульозні препарати погано проникають через гематоенцефалічний бар'єр. Вони є тільки у вигляді табли... внутрішніх форм для прийому. І ось якраз ніша аміноглікозидів поліпептидів. Якщо до них збережена чутливість, то вони нам будуть незамінні для формування схем із у пацієнтів з менінгоенцефалітами. Карбопенеми також вони вводяться. Переважно внутрішньовенно, хоча є і внутрішньом'язовий спосіб ведення. І про цей препарат хотілося б сказати окремо, що він якраз добре проникає через гематоенцефалічний бар'єр в церебно-спінальну рідину і є препаратом вибору для лікування менінгоенцефалітів. І дозвольте зупинитися ще пару хвилин на одному клінічному випадку, який саме цей випадок він демонструє наочно, наскільки працює інфузійна терапія, і потрібна вона взагалі чи не потрібна. Дівчинка 2015 року народження народжена від вілоінфікованих батьків. Які не визнавали ні свій діагноз, ні діагноз дитини, і тільки в дворічному віці встановлено віл-позитивний статус у дитини з дуже вираженим імунодефіцитом, тобто низькі cd 4 височенне вірусне навантаження, і виявлено паралельно із. ВІЛІН-інфекцією, таким імунодефіцитом, і е, туберкульоз, який резистентний до рифампіцину, е, в результаті е, проведення джин експерту молекулярно-генетичного молекулярно методу. Е, як тільки було встановлено ці два діагнози, розпочали лікування, е, тоді ще працювали по так званому 620-му наказі по старому протоколу в регіонах, і розпочали лікування за цим протоколом, тобто класична схема, Пероральний прийом усіх ліків, тільки капріоміцин внутрішньо м'язово вводився, і таке лікування дитина отримувала згідно ваги протягом року. Паралельно, там, через декілька місяців після старту протитуберкульозної терапії, розпочалася антиретровірусна терапія. Лікування і взагалі сам перебіг хвороби хвилеподібно протікав, але хвилиподібно із тенденцією до прогресування, тобто через рік обох застосування обох терапій. Зафіксовано виражене прогресування, тобто з'являються ознаки менінга-енцефаліту, дитина зупиняється в розвитку з втратою навичок, тобто перестає розмовляти, перестає ходити, не контактує з оточуючими, і на МРТ головного мозку ознаки менінга енцефаліту сформування асесії в лівій тім'яній ділянці. Тобто... В чому ж причина? Да, тобто йшла дві терапії, які призначені були за показаннями і повинні були спрацювати, але іде прогресування. Яка була тактика вибрана в регіоні? Продовжили антимікобактеріальну терапію, періодично додавали до цієї антимікобактеріальної терапії перепрофільовані ліки, тобто це лінізеліт, клофазімін внутрішньо і там періодично короткими курсами додавали карбопенем. Поміняли два рази ще додатково міняли антиретровірусну терапію. Uh, і uh, через, uh, виходить, uh, декілька місяців навіть даже... Ну, навіть там майже через, більше через півроку від такого лікування знову фіксується прогресування мінінга енцефаліту, формування обсесів уже в обох півкулях головного мозку, і додатково з'являється і гідроцефалія, вазогенний набряк головного мозку, дімілінізація і так далі. На цьому етапі, на кінці 2019 року, пацієнтка консультується на Національному консиліумі по хіміорезистентному туберкульозу, і коли вона до нас потрапляє на цей консиліум, ми призначаємо ось таку схему, ви бачите: тобто за життєвими показаннями: і бідеквілін, і диламаніт, залишаємо вторхіналон, лінізеліди, клофазімін. І інфузійно додається карбопенем міропінем з амоксицилін клавулановою кислотою. Дитина лікується десь місяці чотири за такою схемою. Отримано динаміку, редукцію таргетних абсесів, інше без динаміки. Ну і плюс клінічно також було на цей час отримано клінічну динаміку. Але в січні 2020 року, за якихось причин, в регіоні відміняють карбопенеми. І дитина залишається повністю на внутрішньому прийомі протитуберкульозних препаратів, враховуючи те, що є і бідиквіліни, диламаніт. Це два основних зараз нових протитуберкульозних препаратів. Буквально через 4 місяці знову йде і клінічне погіршення. І погіршення на МРТ, тобто збільшення ділянок ураження в паренхімі ліві, лівої тім'яної частки, вона зростає в розмірі, зростає зона перифокального набряку, що поширюється дифузмом на паренхімі там, додаткових структур головного мозку, і наростають явища неврологічної симптоматики. В регіоні в п'ятому місяці 2020 року знову додають карбапенем до схеми, але, на жаль, клінічне подальше наростання неврологічної симптоматики, почастішання судом, і ви бачите, додатково інфекціоністи оцінюють ефективність антиретровірусної терапії і фіксується вірусологічна неефективність антиретровірусної терапії. Яке приймати рішення дитині ще немає п'яти років, і вже така серйозна проблема, яка була запропонована тактика. Тобто, по великому рахунку, в такому випадку треба виставляти невдачу, лікування, переводити на паліативний нагляд і на цьому? Антимікобактеріальна терапія завершується, але ми, за життєвими показаннями, вирішили все ж таки зробити останній крок. І е, повністю поміняти схеми, е, додали е, ті препарати, які взагалі наявні в країні в інфузійній формі, тобто дитині було додано тамбутол внутрієнна, амікацин внутрівна, паск внутрівна і карбопенем внутрішньовенно, і додатково додали уже скомпрометовані ліки, тому що була невдача на використанні бедаквіліну, він вже йде додатковим препаратом. І моксифлоксацин. Через один місяць застосування інфузійної терапії на МРТ- Суттєвих таких подвіжок не було зафіксовано, але загальний стан дитини значно покращився. Дитина перестала лихоманити, емоційно стала активна, більш стабільна, покращився апетит. Мало того, за час проведення цієї інфузійної терапії не було зафіксовано судом. Як складеться доля цієї дитини, невідомо, тобто зараз лікування її триває, але які можна зробити з цього висновок красномовний на цьому конкретному випадку? Позитивна динаміка туберкульозного менінгоенцефаліту на фоні вираженої імуносупресії чітко простежується після застосування інфузійної терапії та починає прогресувати після її відміни. І які можна зробити висновки для визначених категорій важких хворих на туберкульоз. Оптимальним алгоритмом лікування є саме ступінчаста терапія. Склад та тривалість ступінчастої терапії визначаються індивідуально та як правило повинні включати максимальну кількість препаратів із нутрівним методом введення протягом як мінімум півтора місяці. Дякую за увагу.